Експонату музею суднобудування і флоту – модель сухого доку, на якому стоїть нафторудовоз «Борис Ботома», довжина якого 258 метрів, а ширина – майже 40. А це елінг на заводі «Океан», у якому виконується черговий з етапів виготовлення металоконструкції головного затвору сухого доку. Велика габаритна конструкція, яка використовується як ворота до сухого доку. Вага її більш ніж 830 тонн, габарити 60 на 17 на близько 6 метрів. Виготовляється з українського металу українськими робітниками. Основні процеси вже завершили. Тепер рихтування конструкції та підготовка до фарбування. Через 3-5 днів ці блоки будуть транспортовані під камеру бластингу, тобто абразивного очищення з нанесенням лакофарбових покриттів. Два шари будуть нанести лакофарбового покриття. У різних етапах виготовлення конструкції затвору беруть участь майже всі працівники заводу на різних ланках. Перше – це очищення та ґрунтування металопрокату. Потім вирізка деталі за допомогою машин з часовим програмним управлінням. Далі збірка та зварювання деталі з використанням або спеціалізованих ліній, типу лінії SAP, лінії виготовлення плоских секцій, або з використанням зборочно-зварювального оснащення у прольотах. Блок корпусних цехів номер 1. Тут у роботі нижня частина блоку затвору та верхня частина одного із блоків затвору сухого доку. Тут ми бачимо процес складання у об'ємну конструкцію з плоских секцій, з послідовним виконанням процесів зварювання. Затвор доку складатиметься із 8 блоків, кожен вагою 100 тонн. Використання сухого доку допомагає скоротити та спростити процес складання корпусу судна із секцій та блоків на стапелі. Ввести в експлуатацію сухий док планують до кінця поточного року. Головний затвор може повертається та занурюється у воду. Док наповнюється водою. Та збудоване судно виходить у річку. Його запуск у роботу дозволить збільшити продуктивність роботи заводу у декілька разів. По суті, дозволить вийти нашому підприємству на новий рівень. Площа передокового майданчика – 35 тисяч метрів квадратних, довжина – 355 метрів, ширина – 60 та глибина – понад 17 метрів. Валентина Гурова, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.